Сьогодні на хокейних майданчиках області зіграні матчі третього туру чемпіонату області. Змагались команди першої та вищої ліг. Більше розкаже мій колега Олександр Качанов. У Сумах на майданчику у парку Кажедуба у матчі першої ліги зустрічались дві сумські команди – «Бобри» та «Ворони». Номінальні господарі матчу – «Бобри». Вони в червоному на минулих вихідних перемогли «Ромни» та поступилися «Охтирці» «Нафтогазу» – 5-4 та 3-6 відповідно. «Ворони» у перших матчах сезону по «Булітам» обіграли «Коровинці» 4-3 і святкували перемогу над «Сумами» 0-4 – 7-3. У сьогоднішньому матчі рахунок у першому періоді відкрили «Бобри». Вони ж до першої перерви його подвоїли, а до другої – потроїли. У третьому періоді номінальні господарі закинули ще три шайби, на що їх суперник відповів двома. В підсумку 6-2 – перемога «Бобрів» у сумському дербі. У інших матчах туру «Охтирка Нафтогаз» на своєму майданчику з рахунком 4-5 поступилась хокейному клубу «Ромни». ГК «Коровинці» святкували перемогу над «Сумами» 0-4 з рахунком 7-1. Перше-друге місця турнірної таблиці першої ліги поділяють «Охтирка Нафтогаз» та «Бобри» в активі команд по 6 очок. На одне менше набрали у трьох турах «Ворони». Ще на одне та два, відповідно, в активі «Коровинців» та «Ромнів». Замикають турнірну таблицю «Суми 0-4». У вищій лізі білопільський лідер з рахунком 0-4 програв «Сумам». Шостка з рахунком 3-2 перемогла «Конотоп». Матч «Кролевець-Дружба» завершився з рахунком 2-12. Турнірну таблицю вищої ліги очолює «Дружба» – 8 очок після 3 ігор. По 5 пунктів в активі «Сум» після 2 матчів і шостки. «Кролевець» та «Лідер» набрали по 3 очка, «Конотоп» – жодного. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на UA Суми.